продемонстрировали новейшую военную технику. Она предназначена как для защиты, так и для молниеносной победы над противником. Речь идет о машинах BMD 4M. С такой боевой машиной можно выполнять все поставленные задачи. Росіяни вихваляються кожним зразком своєї військової техніки, називаючи його найкращим. Але війна з Україною засвідчила, що слова сильно розходяться з реальністю. Винятком не стали і бойові машини десанту. За приблизними підрахунками, наші захисники знищили понад 90 БМД різних модифікацій. Тільки в Гостомелі було знищено 20 зразків цієї техніки. Ще близько 50 одиниць захоплено. Для російських БМД в Україні вибір невеликий – служити на користь ДСУ чи перетворитись на купу металобрухту. Але є трофеї, доля яких стати експонатами в музеях. Наш музей поповнився новим експонатом. Це бойова машина десантна російського зразка, відповідно повітряно-десантних сил Російської Федерації. Еліта російської армії, яка планувала йти на Київ. У кожного знищеного зразка своя унікальна історія. Тож працівники музею ретельно збирають якомога більше інформації. Адже такі експонати – це не просто метал, а яскрава розповідь про події в певному місті, історії цивільних та захисників. Зараз вивантажуємо техніку, знищену Збройними силами України, в боях за населений пункт Гостомель, за Гостомельське литовище. Ми забираємо її до музею, щоб показувати людям і розповідати про війну. Тобто ми зараз займаємося тим, що зберігаємо свідчення про ті події, які вже відбулися. Завдяки українським воїнам зразків знешкоджених БМД назбирало чимало. Проте демілітаризація окупанта триває. Щодня з'являються новини про знищену техніку на Харківському, Миколаївському чи Донецькому напрямках. Якщо в Києві бойові машини десанту вже в музеях, то в інших областях це лише питання часу.